У гарнізонному будинку офіцерів прощались із 28-річним бердичівлянином Олександром Гошею, який 26 жовтня загинув у одному з боїв на Запорізькому напрямку. Олександр – випускник 12-ї школи, працював на будівництві. У грудні 2022-го його мобілізували. Це важко вірити і важко зрозуміти розумом, як в цей час 21 століття можуть гинути діти. Але це наша правда. Це правда родини, де вони віддали саме дороге, що в них є. І підібрати слова, щоб заспокоїти їх, неможливо, тому що їх не існує. Віддати шану герою прийшли рідні, побратими, вчителі, друзі. Усі, хто знав, пам'ятає і ніколи не забуде, якою ціною наші захисники виборюють нам право жити на рідній землі. Не забувати про ціну нашої свободи, пронести пам'ять про героїв і не дозволити нікому забути, закликав капелан Іван Цихуляк. Розійдетеся, тож понесіть вістку вашого селу, що за нашу свободу, за цей осінній день, за завтрашній, і віримо у Бога за майбутній. Хтось мусив віддати своє життя. Хтось мусить бути над домовиною дитини, сестри, брата, доньки. Хтось мусить стояти над домовиною своїх побратимів. Ви розійдетеся, і ви прийдете в колективи. Донесіть їм там туду, донесіть їм там ту вістку, що в той час, як вони мирно працюють, мають якийсь кусок хліба, за ті блага мусить хтось померти. Ви повернетеся до кав'ярень, ви опинитесь на банкетах та збагніть, що за 1000 кілометрів звідти ціна волі і свободи є зовсім інша. Ось ціна у труні. Ось ціна. Ціна – це життя молодої людини. Якби ми це збагнули 100 років тому, якби ми це збагнули 30 років тому, якби ми це збагнули, як українці, до яких волає історія, власна історія, ми би сьогодні, можливо, тут не стояли. Вічна пам'ять і шана герою, співчуття рідним і близьким.